Згоріла вантажівка з соломою. Подія сталася сьогодні вранці на автошляху Запоріжжя-Донецьк на виїзді з Вільнянська в напрямку села Матвіївка. Повідомлення про пожежу надійшло близько 11 ранку. Як виявилось, горів автомобіль, завантажений тюкованою соломою. Загальна площа загоряння склала 10 квадратних метрів. На ліквідацію пожежі рятувальникам знадобилось менше години. Інформації щодо постраждалих немає. Головного управління ДСНС України у Запорізькій області залучалася одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється за фактом події. Відповідними органами ведеться розслідування.